Бочки виконують 4 основні функції. Перше – це зберігання спиртів, тобто діють як контейнер. Друга – мембранна функція. Бочка дихає, що дозволяє дистиляту насичуватися киснем для визрівання. Третя – очищення спиртів від небажаних компонентів завдяки активному вугіллю, що міститься в деревині після випалу. Четверта – насичення спиртів компонентами дуба. Це все покращує смак і аромат алкоголю. Для створення якісних бочок важливий вік дуба. Він має бути від 80 до 100 років, що забезпечує оптимальну щільність деревини та вміст танінів для розвитку аромату та смаку дистиляту. Використання окоринкової частини мінімізує смоли та хлорофіли. Термін витримки клетки нашої дубової бочки від 18 до 24 місяців. Недостатня витримка робить вплив дуба занадто агресивним, а перевитримка приводить до втрати міцності деревини –